Вітаю всіх на нашому каналі Innovative Growth Invest Fund, що ви можете Вітаємо на дізнатися YouTube каналі True Investor про взагалі від нас. Якщо ви станете інвестором нашого фонду, ви можете отримати знання, які були викуплені від однієї школи для наших інвесторів, отримати знання і так само, як ми, розбиратися в криптовалюті. Також ви можете дивитися наші відео і, наприклад, отримати доступ до різних тапелок, які є безкоштовними. Бачите, є там огляд на Barbecue Coin, Pocket Free і так далі. Під кожним відео ви можете знайти посилання на більше деталей в нашому телеграм-каналі, переєднатися до нашого безкоштовного телеграм-каналу, дивитися, як ми працюємо, що ми працюємо, з чим ми працюємо і чи вдається на цьому заробити безкоштовні теми, або ви можете, звичайно, приєднатися до нашого фонду. Інвестувавши якусь определенну суму, ви отримуєте знання, тому що ви можете пройти навчання, курси. Також можете, як я говорив, теми без вкладень ще передивитися на документі. Є тут у нас більше тем без вкладень, знайдете тут. І є у нас такий документ. Як користуватися цим документом? Тут є відео, Tap to Earn, оновлена інструкція, How to use this file. Click here. Просто клікаєте і дивитеся, як користуватися цим відео. Точніше, цією таблицею. А зараз з вами хочу поговорити про один токен, який є в нашому гаманці. І що ми від нього очікуємо, що вдалося на ньому заробити. Ну що ж, давайте будемо розбиратися. Розберемо сьогодні токен STX. Як ви бачите, ми його купляли, зараз вам покажу. 21 токен ми купили по 45 центів на $10 17 вересня 2023 року. Тобто ми купляли його в цих значеннях в цьому місяці. Ми зараз дивимося місячний графік цього токену. І як ви бачите, ми продавали перша продажа по $1.06, це ми продали на $11, і друга продажа про $2.99 ми продали на $32. Що це значить? Що ми інвестували всього $10 і забрали $40. Із них ми забрали $10 з своєї інвестиції, і тобто чистий прибуток у нас склав $32. Це ви можете бачити ось так, що загальний прибуток $40 і реалізований прибуток $34. На даний момент нереалізований прибуток складає у нас плюс $6. Середня ціна покупки у нас зараз 73 центи. Як це виходить? Ми купили по 0,45 і зараз ми докупили по $1.82. Тобто, як ви бачите, 10 березня ми його продали і 1 червня ми його купили. По ціні вище, тому що ми бачимо потенціал дальнішого росту. Звичайно, можна було б нам докупити по ціні нижче, тому що в нас в нашому планінгу стоїть, в принципі, покупка по $1.36 докупити. І ціна, в принципі, була, як ви бачите, $1.24 була. Але, скажу чесно, цей момент ми пропустили, тому що кошти, які в нас були вільні, ми інвестували в навчання для наших інвесторів, і також кошти були інвестовані в проекти фундаментальні, які ми розглядаємо, які мають принести більше прибутку. Тому не вдалося купити. А так як нових інвесторів було мало, і кошти, які нові інвестори інвестували, то ми, звичайно, потратили їх на інші направлення. Але, якщо ви дивитесь це відео, маєте інтерес, хочете приєднатися до нас, ви можете інвестувати якусь суму, так, і ми закупимо всі ці токени, які не закупили. Крім цих токенів, у нас є ще інші 97 штук. Як ви бачите, на даний момент є зазначено 99, але перші два це у нас не рахується, тому ми маємо 97 токенів. Яку ми ціну взагалі очікуємо по даному токену? $18. Максимум у нас був 3,92. Це ми можемо перевірити, наприклад, на
CoinMarket крипторанки STX. Ми маємо рейтинг 35 токен в рейтингу, 35 місце. І що ми маємо? Ціна ICO була 30 центів, тобто в 2019 році. Ми ж купили зараз в 2023 по 45 було, так? Скільки можна було б заробити? Можна б заробити від мінімальної ціни там 6 іксів. Тобто є досить круто. Також була мінімальна ціна по 4 центи. Тобто ті, хто купляли, наприклад, і ми також, якщо ми пішли б в банк на максимальний ризик і купили б не на 10 доларів, а купили, наприклад, би там на 100 доларів, то, звичайно, ми б забрали би зверху би там 300 доларів і на 1000 це, соответственно, 3000 доларів. Було би круто, класно і прекрасно, але це ризики плюс очікування. Тобто, наприклад, ми тут чекали 182 півроку, 182 дня, півроку ми чекали і тоді реалізували свій прибуток. І так, в принципі, було і з кожним токеном. Але зараз не про це. Розглянемо взагалі, чому я бачу дальніший рост. Перший фактор. Можемо собі навіть тут записувати. Перший фактор. Це у нас був корекція. Зараз це я вам покажу. Другий фактор Б. Третій фактор номінація. USDT. І розберемо. Перший фактор корекція. Що ми бачимо? Беремо корекцію по Fibonacci, наприклад, беремо від цього росту, коли він почався, так, від мінімального значення до максимального. Ми зробили корекційне падіння. Корекційне падіння було в оптимальну точку входу, тобто від $1.74 до $1.16 була оптимальна точка входу. Як ви бачите, в принципі, в цій зоні можна було б на протязі червня місяця та липня місяця набирати позицію. Звичайно, ми не знаємо, що буде в серпні. Може, ми просядемо ще більше, так? Тобто, тому потрібно було набирати в цих 2 місяцях, тому що ми не знаємо, що буде далі. Але ми прийшли до оптимальної точки входу, тому варто було скористатися. В принципі, ми цим і скористалися. Як ми дійшли до точки $1.80, скільки там ми взяли? $1.81. Ми взяли по ціні трохи вище, але, в принципі, то нічого. Далі, ордерблок. У нас був ордерблок, який відтворився 1 березня 2023 року. Тут ми можемо собі його зазначити. І цей ордерблок був до значення, поки його не промили. Тобто до значення 1 грудня 2023 року. Як його пробили, у нас ордерблок відразу змінився на брейкер-блок 1М. Тобто це значить брейкер-блок 1 місяць. Тобто можна зазначити, що собі до цього значення це був ордер-блок, тому що було поглинання цієї свічки, було поглинання. Тобто перекрили. І ви бачите, що ми вдарилися просто в ордер-блок і відскочили. Це значить, що далі буде ріст. Звичайно, ми дивимося зараз місячний графік. І для точки входу потрібно дивитися більш-менші таймфрейми на споті. Тобто дивимося, наприклад, спочатку місяць, тиждень, ну і там, наприклад, 1 день 4 години ми шукаємо точку вже входу. Це у нас другий фактор. Третій фактор у нас домінація долара. Але ще дивіться, як ми від ордерблоку відскочили і відкупили 40% майже відкупилися. Це значить, що, скоріш за все, буде далі ріст. Але, звичайно, це місячний графік. На тижневому графіку нічого нам не перешкоджує забрати цю ліквідність
яка скопилася в цих значеннях, наприклад, від там $1.70 навіть до $1.25. Там є скопилася ліквідність, і якщо розглядати тижневий днівний графік, там є ліквідність, за якою ми можемо ще сходити. Тобто місяць це глобальний. Далі, якщо дивитися домінацію біткоїна, точніше долара, місячний графік, ми йдемо по місяцю, ми дивимося від максимального значення перед падінням до мінімального значення до нашої корекції. Ми маємо, в принципі, скоригуватися. Можемо скоригуватися ще до цих значень. Там 6,75, 7,54. Можемо до 0,5 дійти і піти нижче. Можемо, звичайно, не дійти, як ви бачите, на даний момент, і нам показує на продовження нашого руху. Тому що, дивіться, якщо ми перейдемо на тижневий графік, у нас була майже подібна ситуація. Так, тут там перед падінням у нас був корекційний рух, навіть він до 0,5 не дійшов, а після чого ми просто пішли вниз. Що це значить? Це значить те, якщо, наприклад, тут, дивіться, розглянути, то буде гарно видно, що показує на дальніше падіння домінації долара і, соответственно, на рост криптовалюти. Це значить, що ми тут були в оптимальній точці входу, наприклад, перші 2 тижні, навіть 3, перші два тижні липня місяця ми були в оптимальній точці входу взагалі всю криптовалюту, тому що домінація падає, домінація долара падає, це значить, що долари інвестуються в криптовалюту. І на прикладі, наприклад, того самого STX, так, візьмемо на прикладі STX, візьмемо також тижневий графік, перший тиждень, так, візьмемо від 1 до 8. Тобто у нас був ріст, бачите, 50%. Домінація впала, ріст криптовалюти почався. І ми бачимо обратну сторону. Тут ми бачимо на тижневому графіку відкупили. Так само, як і на місячному ми відкупили. Це вказує на дальніший ріст активу. А домінація, як ви бачите, так, вказує на те, що ми будемо далі падати. В принципі, думати, вирішувати вам, інвестувати разом з нами, чи самі будете інвестувати. Вирішувати тільки вам, тому що може як бути. Ми можемо ще піти протестувати даний брейкер, хоча ми його вже тут пробили, ми дали рост, і тест ми зараз зробили, що, скоріш всього, можемо полетіти вверх. Ну, може бути таке, що ми ще раз зробимо цей тест, можемо його навіть піти нижче, так, корекцію зробити. А взагалі, якщо подивитися на предыдущі значення, то від цього мінімума до наступного мінімума ми зробили 100%. Тобто можемо предполагати, що зараз ми теж від цього мінімума зробимо 100% і нащупаємо наступне дно. Тобто наступне дно у нас буде в період плюс-мінус, наприклад, там в районі долара. Ну, так як ми спустилися $1.25, це може бути також нашим дном вже. І після чого ми просто будемо рости. Перші значення росту, перші цілі, так, як можна розглядати собі, так, можна тут подивитися, це було $2.50. Тобто, якщо ви навіть зайшли зараз, то ви можете забрати там 35% руху. Плюс-мінус. Звичайно, можна, якщо купити зараз, то можна чекати до цих значень, забрати 100%. Ми, наприклад, бачите, ми чекаємо $18, тобто не будемо потім фіксувати. Тобто перша у нас фіксація по предыдущому максимуму, це 3.92, який був тут сформований у нас. В принципі, як далі буде, потрібно нам тільки наблюдати.
Звичайно, якщо ви приєднаєтесь до нашого фонду, ми разом можемо інвестувати. У нас дуже є багато проєктів. Можете інвестувати разом з нами, ну і розвиватися в цьому направленні. В коментарях ви можете писати, які проекти ви хочете розібрати, подивитися. Ми, в принципі, з вами розберемо, подивимося, які бачимо цілі і зазначимо для себе. Що ж, думаю, це, в принципі, це вся інформація, яку я з вами поділитися. Всім дякую за перегляд. До зустрічі.